Не встиг. Капітальний ремонт вулиці Шосейної розпочатися, як практично одразу і припинився. За ті 10 днів, що на об'єкті працював підрядник підприємства «Агропромбут», на ділянці довжиною у 750 метрів було знято верхній шар асфальту, подушку під ним та завезено великий щебень. Після цього роботи припинилися, а техніка зникла. Сюди утрамбовували, укатували, вигрібали, вивозили. Після цього більше не з'являлося? Ну, приїжджають, там щось міряють, відміряють там щось. Ну, не техніка, люди просто приїжджають. Да. А комісію тут бачили, як працювала якась? Да, приїжджали. Що вони робили? Тоже ж обслідували, мірили. Після цих замірювань техніка зникла? Да. Аби дізнатися, що за комісія працювала на ділянці та куди зникла техніка, телефонуємо замовнику робіт, керівнику Покровськводоканалу. Ми ж кожну неділю проводимо там оперативку. Приглашаємо і авторський надзор, і технічний надзор. Возник вопрос. Отвечать на этот вопрос некому, поскольку они не явились на оперативку. Технадзор вынужден был приостановить работу. До выяснения вопроса. Про те, які саме питання виникли у технагляду, Володимир Олексійович пояснити не зміг. Тож, за роз'ясненнями ми звернулися до інженерингової компанії «Стратегія», фахівці якої і проводили огляд. І ось що пояснив заступник директора цієї фірми. У вас там інженер технадзору Волков Олег Вікторович. Он остановил эти работы, потому что при снятии верхнего слоя там оказался чернозем. Там нет никакой подсыпки, нет ничего, там чистый чернозем. То есть при вскрытии работ оказалось то, чего нет в проекте. Оскільки в проєкті не було передбачено проведення робіт з виїмки чорнозему та укладання шару шлакової суміші, а відповідно не закладені на це і кошти, підрядник вимушений був призупинити свою роботу. Це, знаєте, питання не ко мені, не по адресу. Я участвував в тендері, а не в розробці проєкту. Тому проєкт я побачив вже тоді, когда прошел тендер. Может, там нет и никаких проблем, они сейчас решат этот вопрос и работы возобновятся. У компанії, що проводить технагляд, нам пояснили, вносити будь-які зміни до проєкту може лише його власник. А таким є підприємство «Автомагістраль», яке викупило авторське право на проєкт у генерального проєктувальника товариства з обмеженою відповідальністю проєктна компанія «Аркон». Роботи, які зараз при скритті показали чорнозем, должно дать свое решение авторский надзор и должна быть какая-то корректировка, проектное решение, как дальше сделать. Вы понимаете, что если сейчас сделать просто поверх, постелить асфальт, то осенью у нас все провалится там. Скільки часу знадобиться проєктувальнику на коригування документації – питання поки відкрите. Але і замовник, і підрядник сподіваються, що триватиме цей процес недовго.